Але, на жаль, не всім фермерам вдалося врятувати свої врожаї, тож втрати сільського господарства на затоплених територіях великі. Саме про них поговоримо зараз із наступним гостем ефіру, а це Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Пане Романе, вітаю вас. Вітаю. Ми бачили відео і фото, як херсонський фермер рятував свої ковуни. Він таки це зробив. А як це можливо? Невже навіть за таких умов можна щось врятувати? Це виключно, це залежить від місця розташування. Таке можливо, якщо рівень води порівняно невеликий. Якщо ми говоримо про частини, що були ближче до Дніпра, і там, де рівень води на піку сягав 5-6 метрів, так врятувати, на жаль, було б неможливо. Ну, зрештою, від підриву дамби Каховської ГЕС під ризиком близько 10 до 14% загального врожаю овочів. Про це повідомив заступник голови НБУ Сергій Ніколайчук. Чого саме нам тепер бракуватиме? Як це відіб'ється на імпорті, експорті? Ну, я з великою повагою відношуся до Сергія Ніколайчука. Він експерт, він професіонал своєї справи, але я не впевнений, що в нас буде спадіння врожайності. Про падіння врожаю на 10-14%. Якщо подивитися, то за даними місцевої державної адміністрації, військової державної адміністрації, рівень затоплених угідь складає близько 1500 гектарів. І за даними супутника, ми бачимо схожу картину. 1500 гектарів – це порівняно немала сума. Для порівняння, всього на Херсонщині близько 2 мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь. Тому прямого ефекту ми не отримаємо. Тобто 1500 гектарів вони не призведуть до падіння врожаю на 10-14%. Угу. Тобто не варто чекати там різкого подорожання, я правильно зрозумів? Так, все правильно, тому що площа затоплених угідь, вона досить низька. І якщо навіть говорити про затоплені угіддя, то більша частина угідь, яка була затоплена, більша частина сільськогосподарських земель, що була затоплена, це землі, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Відповідно, з них врожай до нас, до України, і так не поступав. За приблизними підрахунками Держрибагентства, на відновлення меліоративних систем піде до 5 років. Зрозуміло, що Херсонщина, Запорізька, Дніпропетровська область залежать від таких систем. Але наскільки і взагалі, чи буде можливо в регіонах взагалі сіяти і збирати врожай? Будуть. Якщо ми просумуємо всі площі, які були в використанні в 2020 році в цих 3 регіонах, і які брали воду з Каховського водосховища, виходить сума приблизно в 250 тисяч гектарів, 244, якщо бути більш точним. Це, знов-таки, порівняно з усіма сільськогосподарськими землями Херсонщини, 2 мільйони гектарів, це порівняно невелика сума. І більша частина з цих земель, вони були під зерновими та олійними культурами. Лише 8% вони залишалися на всі інші культури. Навіть якщо ми будемо продовжувати розмову про наші овочі і падіння врожаю на 10-14%, на Херсонщині близько 84 тисяч гектарів було під овочами. І баштанними культурами, і картоплею, такими культурами. З них лише 10 тисяч гектарів вони знаходилися під зрошенням. Відповідно, якщо ми говоримо про відсутність зрошення, це буде мати свій ефект, але це не буде мати рішаючого ефекту, вирішального ефекту. І знову ж таки, більша частина іригаційних систем, якщо ми говоримо саме про іригацію, вони знову ж таки знаходилися на тимчасово окупованій території. Яким чином спричинене підривом греблі підтоплення впливає на ґрунти в регіоні? Ну, якщо говорити, звісно, про віддалену перспективу. От місцева влада каже, що вода поступово сходить, але скільки часу потрібно взагалі, на ваш погляд, для, ну, скажімо так, відновлення екосистеми? Дивіться, частина не буде відновлена, частина буде залишатися затопленою, частина буде заливними лугами. Частині – це ті ґрунти, де була першочергова хвиля, там не виключено, що був змитий родючий шар ґрунту. Але таких ґрунтів буде порівняно невелика кількість. Для інших ґрунтів експерти це ще продовжують сперечатися, чи буде це затоплення мати негативний вплив. Тому станом на сьогодні ми не бачимо в цьому великої проблеми. А доцент Київської школи економіки, керівник Центру досліджень продовольства та землекористування Олег Нів'євський заявив, що
Поки триває війна, Україна втрачає свої позиції. Джерела фінансування посівної та жнив та доступність робочої сили вже на межі виснаження. Яка ваша думка? Які перспективи? Скільки часу, з вашої точки зору, потрібно на відновлення? Якщо ми говоримо про відновлення після війни, дивіться, сукупно, за нашими оцінками, для відновлення потрібно приблизно 330 мільярдів доларів впродовж наступних 10 років. Якщо навіть припустити, що цей капітал має бути алокований рівномірно по цим рокам, і в кожен з цих років ми маємо отримати приблизно 3 мільярди доларів для відновлення, повноцінного відновлення. Станом на цей рік від донорів ми можемо очікувати приблизно на 700 мільйонів доларів. Ще 100-200, можливо, 300 мільйонів доларів може покрити державний бюджет за рахунок програм підтримки і інших програм, що спрямовані на аграрний сектор. Відповідно, ми бачимо діру десь в 2 мільярди доларів щорічно, яких не вистачає на відновлення. І ця діра в 2 мільярди доларів, вона має покриватися власне приватним сектором, власне самими аграріями. В них зараз доступу до кредитування особливого, він є для тих аграріїв, які знаходяться на підконтрольній Україні території, які не зазнали втрати активів. Якщо ми говоримо про аграріїв, що знаходяться в ризикованих зонах, вартість кредитування для них захмарна. Вони не мають доступу повноцінного до кредитування. Угу. Ну і загалом, пане Романе, якщо коротко, вся ця ситуація, ну скажімо так, на момент нашої перемоги, які вона виклики ставить перед нашою аграрною галуззю і, можливо, якісь плюси? Ну, не побоюся цього питання. Плюсів особливих не бачу, тому що були зруйновані ті ресурси, які були в сільського господарства, були зруйновані елеватори, була зруйнована сільськогосподарська техніка, були зруйновані активи тваринництва. І все те, що зруйновано, воно вже де-факто не буде підлягати відновленню. Ми ці ресурси втратили де-факто безповоротно. Плюсів я затрудняюсь сказати, які в цій ситуації є плюси, на жаль. Ми могли би говорити про якусь зміну структури виробництва через те, що в нас проблема з експортом, ми не можемо експортувати стільки зернових і олійних, скільки би нам хотілося б. Це могло би причинити певну диверсифікацію і те, що комерційні великі виробники почали б заходити в так звані нішові культури. Це могло б зробити більш стійким весь сільськогосподарський сектор в цілому. Але станом на сьогодні таких тенденцій не спостерігається. Пане Романе, я вам дуже дякую за розмову. Це Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Дякую вам. Дякую. На все добре.